9:00 в Україні. Час оглянути усі найцікавіші ранкові новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 4 порушення режиму тиші зафіксували на сході країни минулої доби. Поблизу Талаківки ворог вів вогонь із протитанкових гранатометів у напрямку Кримського, обстріляв українські укріплення з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. У районі Попасної та Катеринівки застосував стрілецьку зброю. Бійці об'єднаних сил зустрічним вогнем змусили противника припинити обстріли. Українському війську минулося без втрат. Однак є й сумні новини. Один армієць, 49-річний лейтенант, підірвався на міні. З тяжкими пораненнями його доправили до лікарні. Вже у шпиталі медики з'ясували, що це був пластиковий дистанційний боєприпас. Використання такої зброї заборонене не лише Мінськими угодами, а й міжнародними конвенціями. У разі нового російського вторгнення Кремль дорого за це заплатить. Про це йдеться у спільній заяві держав Великої Сімки. Саміт глав МЗС країн відбувся напередодні у Британії. Значна частина зустрічі була присвячена обговоренню ситуації на українському кордоні. Країни закликали Росію до деескалації та поваги міжнародних зобов'язань, зокрема прозорої військової активності. Україна не покладається на саму лише міжнародну дипломатію і продовжує посилювати боєздатність свого війська. Оборонний бюджет наступного року найбільший за весь час незалежності країни. А науковці та інженери постійно працюють над унікальними розробками. Що це за нові технології, розкаже Ігор Левинок. Ось він, український аналог знаменитого «Байрактара» – ударний безпілотник «Сокіл-300». Розробка державного конструкторського бюро «Луч». Ладен вражати цілі високоточними керованими ракетами. І це ліпше за спроможності турецького дрона. Ми пропонуємо ракети вертольотні, які розроблені і, в принципі, можуть примінятися і серійно производитися. Вони краще, ніж бомби, які стоять на «Байрактарі». Український «Сокіл» швидший, потужніший і може піднімати удвічі більшу вагу, ніж «Байрактар». Дальність ураження ракетами – до 10 кілометрів. А це ще одна унікальна українська розробка – безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор». Літак-розвідник, малопомітний, з чудовою аеродинамікою, захищений від систем радіоелектронної боротьби, здатен підніматися на 3 і заглиблюватися до 50 кілометрів у ворожий тил. Апарат із суперсучасними камерами і сенсорами передає якісне відео і вдень, і вночі. Може коректувати вогонь артилерії. Ви не бачите, за лісом іде танкова колона або бронетранспортери. Він летить і не бачить теж їх. Вони або стоять замасковані, гріють двигуни. Він пролетів і визначив, де вони стоять, і координати їх передав. Силові підрозділи України вже отримали близько 60 спектаторів різних модифікацій. Зброя, на яку українська армія і флот покладають великі надії. Комплекс крилатих ракет «Нептун» застосовується як система берегової оборони. Торік цю розробку державного конструкторського бюро «Луч» взяло на озброєння українське військо. І вдосконалення ракетного комплексу продовжується. Окрім серійного виробництва, цю зброю навчать працювати з повітря, води та знищувати не тільки кораблі, а й наземні цілі. Комплекс оснащений ракетами, максимальна дальність яких майже 300 кілометрів. Анатомія, боєголовки і носія не мають аналогів. Ракета легко розшукує ціль на морі. В цьому році Міністерством оборони і Збройними силами України передбачено ряд заходів по реалізації ракетної програми, якою, зокрема, передбачається комплектування 2-го дивізіону ракетного комплексу «Нептун». Тож Україна має значні можливості, щоб створювати зброю протидії, посилювати власну армію і тим самим стримувати ворога. Ігор Левинок, Богдан Савруський, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Українець став найкращим іноземним студентом Королівської військової академії сухопутних військ у Великій Британії. Блискучі результати у навчанні показав кадет Павло Лейсі. За це одержав відзнаку «Міжнародний меч». Нагороду українцю вручила її королівська високість принцеса Анна, а начальник генштабу британської армії передав курсанту почесну медаль. Навчальний заклад щороку обирає найталановитішого студента. Цьогоріч в академії навчаються офіцери з 26 різних країн.
Карпати і Прикарпаття засипає снігом. Через негоду в Івано-Франківській області обмежили рух транспорту у напрямках Мукачева, Стрия і Чернівців. Хуртовини і ожеледиця спричинили аварійні ситуації на дорогах. Зі снігової пастки водіям допомагають вибратися патрульні. Новий тиждень покращення погоди не принесе. На заході України снігопади не вщухнуть. Температура коливатиметься від 0 градусів до мінус 5. Нарешті території буде трохи тепліше. Центральну і Східну Україну накриють дощі. У Туреччині 5 людей інфіковані омікроном. Новий штам коронавірусу виявили в Стамбулі та Ізмірі. У недужих легкі симптоми, ушпиталення вони не потребують. Це підтверджує висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Омікрон не спричиняє серйозних наслідків і може взагалі не проявитися. Щоправда, заразніший за дельту і до того ж знижує ефективність вакцини. Загалом минулої доби у світі зафіксували 435 тисяч нових випадків ковіду. Найбільше у Великій Британії, Франції та США. Понад 4 тисячі людей померли від ускладнень. В Україні кількість нових інфікувань ковідом поступово зменшується. В неділю зафіксували трохи більше як 4 тисячі випадків, 188 людей померли. Найскладнішою ситуація залишається у Києві, на Одещині, Волині і Дніпропетровщині. Від початку вакцинальної кампанії в Україні імунізовані майже 12,5 мільйонів громадян. Десятки загиблих і масштабні руйнації. На середньому заході Америки за один вечір вирували 30 торнадо. Наслідки катастрофічні, збитки і число жертв поки що оцінити складно. Людей досі шукають під завалами. Більше про стихійне лихо розкаже Катерина Кравець. Сотні зруйнованих будинків, десятки загиблих. Такого в Америці, яка часто потрапляє під удар стихії, не бачили давно. За один вечір п'ятниці лише за кілька годин на середній захід налетіли майже 30 торнадо. Ось це невелике містечко на 10 тисяч людей – Мейфілд. У Кентукі стало основною мішенью. Тут руйнації наймасштабніші і найбільше жертв. На тамтешньому заводі свічок обвалився дах. І під його уламками загинули щонайменше 70 людей. 40 вдалося врятувати. Сама будівля розтрощена вщент. Так, наче упала бомба. Це найсмертоносніші смерчі, які коли-небудь вирували в Кентукі. Ми втратили своїх громадян. У нас офіційно підтверджено понад 70 загиблих, але насправді їх може бути більше як сотня. Реанімація Мейфілда стала справжнім викликом і для людей, і для влади. У містечку, крім заводу, зруйновано житлові будинки, і ще поліційний відділок та пожежна частина. Майже кожен із жителів щось втратив, а у всьому штаті десятки тисяч людей залишилися без води та електрики. У Кентукі надзвичайний стан. Я й гадки не мав, що ураган вдарить так сильно. Думав, ну підніметься вітер і все. Але щоб таке, ніколи цього не було. Будівля суду зруйнована, все розтрощене, все наше містечко. У мене був ресторан цілих 38 років. Сімейний бізнес, який залишився після батьків. Тут працювали мої діти, а тепер нема нічого. За даними ЗМІ, в Іллінойсі під час торнадо зникли двоє дітей. Пізніше їх знайшли у ванні. Припускають, що її винесли з будинку буревієм. В іншому місті через сильний ураган зійшов з рек потяг. Джо Байден заявив, що уряд зробить усе, щоб допомогти районам, постраждалим від торнадо. Я від самого початку ретельно стежу за ситуацією. Я на зв'язку з очільниками штатів, які постраждали від стихії. Це Арканзас, Іллінойс, Кентукі, Міссурі та Теннессі. Нинішні торнадо стали одним із найпотужніших в історії нашої країни. Збитки від стихії наразі оцінюють та продовжують шукати зниклих безвісти. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Американський блогер розкрив кримінальну справу 20-річної давнини. Джеремі Сайтс, дайвер, який знімає відео для свого ютуб-каналу, зацікавився історією про зникнення дівчини та хлопця у штаті Теннессі. У квітні 2000 року вони разом поїхали на вечірку, відтоді їх ніхто не бачив. Використовуючи спеціальні сканери, блогер дослідив дно місцевої річки і знайшов там автівку. В салоні було два тіла. Нині триває ДНК-експертиза. Я перевірив не одну водойму. Врешті дійшла черга до цієї річки. Коли я виявив автівку, це виглядало ніби нещасний випадок. Пара, ймовірно, з'їхала з дороги, але не було жодного свідка аварії. Тож цілих 20 років батьки не знали, куди поділися їхні діти.
У Гонконгу влаштували масовий заплив через бухту Вікторія. Цей захід має давню історію. Уперше його провели ще 1906 року. Однак останні три роки такі змагання скасовували через пандемію. І от нарешті традицію відновили. Як це було, розкажуть мої колеги. На старт увага, руш. У гавані Вікторія в Гонконгу відновили традиційний велелюдний заплив. Останні три роки захід скасовували. Спершу через тривалі протести в місті, згодом через пандемію коронавірусу. Коли епідситуація в мегаполісі зрештою покращилася, влада дала плавцям зелене світло. Вода сьогодні просто чудова. Я думала, що буде холодно, бо це грудень і зранку було вітряно, але все вийшло на славу. Як каже моя подруга, тільки з води можна по-справжньому насолодитися тим, як виглядає гавань. За понад сторічну історію запливу його скасовували іще двічі. Під час японської окупації у Другу світову і пізніше через забруднення води. Найстарша учасниця цьогорічних змагань, 79-річна Мейбел Люнг, радіє, що знову може спробувати тут свої сили. Мій батько неодноразово брав участь у запливі в гавані Вікторія, тож в мене до цього особливе почуття. Сподіваюся, що покоління змінюватимуться, а ця значна подія для Гонконгу і надалі триватиме. Під час змагань плавці мають здолати дистанцію 1,5 кілометра. І хоча наприкінці визначають переможців серед жінок і чоловіків, більшість учасників вважає, що це не головне. Це чудова можливість проплисти гаванню. Я виріс у Гонконгу, але зазвичай тут не дозволяють такого робити, бо постійно йдуть кораблі. Чудово, коли нарешті змогли таке влаштувати. Через коронавірусні обмеження кількість учасників запливу скоротили удвічі – до 1500. До змагань допускали лише за наявності довідки про повне щеплення та негативного тесту на ковід. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Аматор чи професіонал – неважливо. Тенісний турнір «Кінг Кап» цьогоріч вже вчетверте прийняв усіх охочих. До Києва приїхали понад 80 учасників. Зі спортсменами поспілкувався Кирило Воронко. Турнір King Cup – один із наймолодших, але все більше набирає популярності. Змагання відбувається у форматі Pro-Am, тобто в кожній команді професіонал і аматор, а грають двоє проти двох. Большое количество профессионалов собрано в одном турнире. Обычно они по разных турнирах все разъезжаются, а здесь такое количество. Это здорово для зрителя. Я рад, что мы собрали 42 пари. Це максимально сьогоднішній день для нас. Професіонали не можуть грати в одній парі. За умовами тільки змішані команди. Утім, зацікавлені в чемпіонатах і аматори, і зірки тенісу. Більше спосіб провести час. Тут, в общем-то, всі люди, які мають відношення до тенісу, всі друг друга знають. Така велика сім'я тенісна. Тут ти граєш багато у сітки. Тобто це добре і для одиночного розряду, і для парного, тому що ти практикуєш свою гру з льоту часто, ти практикуєш подачу. Костянтин – підприємець. Тенісом захоплюється близько 20 років. Для нього цей спорт вже просто потреба в житті. Навіть здобув нагороду – найкращий гравець-любитель турніру. Ця награда, насправді, для мене важливіше, навіть, ніж перше місце. Це залежність. Це людина, яка заходить в цю історію, дуже важко сюди вийти. Така життя, як би така. Емоціональні качелі, які дають серйозний толчок і мотивацію, мабуть, просто для життя. У змаганні вже навіть з'явилися свої фаворити. Андрій та його партнер вигравали неодноразово. Сьогодні майже всі ігри були полуторачасовими. Прийшлося фізично непросто, але старалися тримати до кінця. Тим більше з партнером вже граємо з перервом вже, мабуть, років 5 або 6. Призовий фонд чемпіонату – 300 тисяч гривень. Усього 12 призових місць. Тож гроші розділили між переможцями. Наступного року організатори планують провести ще 4 турніри. Один з них – в новому форматі. Открою секрет, один из которых будет формата битва регионов, так называемая, когда город будет выставлять свою команду, пока еще не знаем в каком количестве участников, игроков, ну, возможно будет 4-5, и будет, они между собой будут искать победителя, кто сильнейший. Кирило Воронко, Юрій Романюк, Василь Дендін, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні День Андрія Первозванного. Це свято не минає без традиційної української страви – вареників. Кажуть, що нині вони смакують по-особливому, та ще й бувають із сюрпризами. Зазвичай їх ліплять на вечорницях. Наші кореспонденти з Рівненщини знайшли село, де досі шанують ці традиції. Їдуть під водою та співають. Так у селі Нова Мощаниця, що на Рівненщині, місцеві жителі збираються на вечорниці. На Андрія, розгулялася завія! Снігом поле замітає,
гостей в хату запрошає. Ходіть, заходьте, заходьте. Хто ще з Ібочком? Я така рада. На дворі морозець тріщить, а в хаті грубка вже горить. У теплій світлиці господині беруться готувати основну страву свята – вареники. Ліплять їх з сиром, картоплею, капустою та солодкою начинкою, а кілька вареників обов'язково сюрпризом. Вложили хто що, хто цукор, хто перець, хто там чесник, горішка. Чи копійку, чи горішка. Ну і це вважалося, кому який попаде вареник, то таке буде його життя на наступний рік. Вечорниця Андрія, каже господиня у селі Галина Валер'янівна, то данина традиція. Жінки згадують, як колись у їхньому селі святкували весело і гучно, а ще обов'язково ворожили. Прикликали собачку, напекли пампушок, наскладали на лавочці на маленький. Приходить собачка, тако побіг, понюхав. Ми думаємо, що по порядку буде хапати, а він ні. Перше твоєї свекрухи взяв, потім моя вже подружка, а я вже третя. Мою третю взяв. І так ми запам'ятали, і дійсно такі прикмети збуваються. На вечорниці заміжні жінки обов'язково покривають голову хустками та вбираються у вишиванки. Їх дістали з бабусиних скринь. Обов'язково сорочка була вишита на рукаві, на отут горловина, і ось тут обов'язково на манжетці була вишивка. Три городи обсадила, три городи обсадила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. За співами й вареники доварилися. Милі гості, просим їсти, варенички будемо їсти. Варенички непогані, варенички у сметані. Їжте, ну їжте. Рівненські господині переконані, що бути щасливим наступного року потрібно обов'язково поласувати варениками на Андрія. Бо у це свято традиційна українська страва набуває особливого смаку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Титул головної красуні планети здобула 21-річна індійська акторка Харнаас Сандху. Вона стала новою міс Всесвіт. Ювілейний 70-й захід відбувся в ізраїльському місті Айлат. За головну корону боролися дівчата з 80 країн світу. Звання віце-міс одержали представниці з Парагваю та Південної Америки. І на цьому ми завершуємо. Більше новин дізнаєтеся у випуску опівдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою на весь день.